За легендою, сухопутні війська умовного ворога зайняли позицію на узбережжі сектору Х. Першими на місце бою прибуває десант. Бійці використовують парашутну систему «Крило». Підтримують атаку водолази, висадившись зі швидкісних човнів. Для ліквідації ворожої атаки викликали БТР-80. Бойова машина також заходить з води. Сил недостатньо. Морські спецпризначенці висадились безпарашутним способом. Висота взята, відхід. Відійшли не всі. Пілоти гвинтокрила Мі-8 забирають побратимів. На броні з води штурмував умовного ворога Олександр Золотько. Ми сьогодні на БТРі висаджувались на берег і прикривали вихід наших водолазів-розвідників. Я служив на механізованому підрозділі, тому їздити вверх на броні – це була моя професія. Тож сьогодні було не дуже складно, утім по морю я пересувався вперше. Про умовного ворога та збори резерву Збройних сил України розповідає резервіст з позивним «Шрек». Конкретно я висаджувався безпарашутним способом з гелікоптера і приймав участь у захопленні об'єкту на узбережжі та відходу з узбережжя в команді. Державна програма накопичування військового резерву виконується поступово, і усі, хто на сьогодні присутні на військових зборах, я не вперше у цьому підрозділі на військових зборах, вони приходять самі. Тобто повинна бути висока мотивація для того, щоб людина відчувала свій поклик для захисту батьківщини. В 73-му морському центрі спеціальних операцій підсумували показові маневри до Дня резервіста. Збори пройшли чудово. Сьогодні, крім демонстрації сил та засобів морського центру, було проведено ще й святкування Дня резервіста та нагородження кращих резервістів представниками Генерального штабу. Після стрільби, висадок, приводнень та десантувань кращі резервісти отримали нагороди. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.